Всім привіт! Ви на каналі Мопостелі. Сьогодні ми граємо в гру від Rusty Lake, яка називається Samsara Room. Там-та-там-та-там. Де я? Десь? Це коло життя? Я маю знайти, як вибратися з нього. Так, використовуйте стрілочки, щоб рухатися довкола. Так, у нас є якийсь лист. А його не відкрити. Алло! До нас прийшов кіт. Так, давайте спробуємо джентльмен. Як пишеться це слово? Коротше, може це і не джентльмен. Добре, пішли, вияснимо, що нам треба. Та воно зачинено. Свічечка, використовуйте речі з вашого інвентаря. Це я? Ну, мабуть, якщо в дзеркалі. Так, дивись, тут щось є. І давай, знімайся. Привіт, ящерка, куди це ти? Кудись ящерка вповзла. Алло? Де це ти там ходиш? Так, тут треба щось відкрити. Котра година? Алло? Ну, потягнули. Котра година, ящерка, ти не знаєш? Не знаю. Це, мабуть, сюди. А це сюди. А це сюди. Оце відкрили. Так, свічечка. Будемо робити канделябри. А, деякі речі можна тягнути. Точно. Так, там ніж у нас. Рибка. Що зараз будемо їсти, мабуть. Нащо нам це все? Так, ніж, мабуть, щоб відкрити лист. Давай. Хова. А, так, підпали мене. Enlighten me. Ой. Та ні, ну чому? Давай заново. Я забула, як воно пишеться. Та блін. Треба собі просто записати. Так, N. Потім світло треба написати. Потім N, а потім Mi. Це не те натисну. Та боже. Я це виріжу, якщо не забуду. Але я забуду. Так, де будемо підпали влаштовувати? Давай. Це точно треба тут зрізати. Хоба. Йоу-йоу, а тут якийсь вівтар жертвоприношення, я дивлюсь. Давай, це сюди, це сюди. Це сюди. Давай підпалюй. Давай-давай. Та не приколюйся, давай підпалюй. Та-дам! Ні? Та-та-дам! Так, ми отримали досягнення риба. Ми стали рибою. Буль-буль-буль. А я що знаю, які треба? Пам-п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 ам. Отак, мабуть. Так, потопи його. Потопи його. Так, ми так і не відкрили цю банку. Ми стали рибкою. Хай! Так, тут якийсь значок. Може, там теж був, але ми його не помітили, блін.
Так, квадратик перекреслений. Перекреслений квадратик. Я запишу, бо я це не запам'ятаю. Так. Потім рибу сюди. Котра година? Ніхто не скаже. Що це таке? О, халя. Тобі ніж? Боже, це я вгадала. Як ти будеш жити без серця? Безсердечний. А як це поламати? О, отак просто. Угу, треба по цьому сколити. Бульк? Ага. Так, ми ще взяли цю раковину. А які нам треба? Так, щось я туплю. Короче, я тут поки не розумію, як їх треба підключити. Зараз подумаємо. Так, алло. Що? Що кажеш? Щось таке невнятне сказав. Ти там розберися, потім кажи. Так, у нас є банка води. Це добре? Це погано? Це просто факт нашого існування. Тан-тан-тан. Я просто не розумію суть, що воно від нас хоче. Може, нам треба натиснути всі, що не в чорному? Йой, оце ми вгадали. Найдивніше те, що я колись проходила цю гру, але я нічого не пам'ятаю. Так, тепер давайте ми... Якщо у нас серце, то, мабуть, треба стати людиною. Самсарарум, become a human. Ой, ці міжігрові жарти. Алло, алло, не беруть. Алло, алло, не беруть. Може, нам щось посадити треба? Це я, ну, мабуть. Але це не факт. А я ж подумала, нам, мабуть, треба цього гікона зловити. Але, може, я помиляюсь? Там просто, по-моєму, гікон був намальований на одному з цих. Цього самсари. Ні, не був. Помилкове. Помилка. Так, на щось нам... давайте полема. Полили, але жодного сенсу нема. Так, коли ми людина, то позаду нас значок S. Коли ми були рибою, то був значок цього. Як воно називається? Квадратика. Таке враження, наче нам потрібно дізнатись час. У нас є гекон. А, чекай, це ж треба висовувати. Боже, я забула. Тан-тан-тан-тан. Так, ми можемо стати знову рибою. Можемо стати... Оце що за звір? Власне. Відчиняй! Відчиняй! А скільки нам... Ну, котра година нам потрібна? Це ми просто ганяємо цього гекона.
Абсолютно безцільно. Може, все ж ми його маємо цей в банку? Опа, посадили. Ра, у нас гікон в банці. Давай його сюди. Давай. Є, я вгадала. Ми маємо стати гіконом. Оце у нас життя вверх ногами. Так, ти хто такий? Ти хто такий? Так, гікон у нас став трикутник. Як мені його зобразити зараз? Я просто собі це малюю. Короче, я собі напишу, чи це гікон, чи не гікон, ясно. Там щось ще написали в досягненнях, але я провтикала. Так, якась кулька. Добре, нехай буде кулька. Так, підпалюємо. Хова. Так, нижче, потім це, потім це, потім це, потім це, потім це. Єее! Ми розбираємося в такому явищі, як висота. Так, це сюди. Як воно тримається? А, ну да, це ж ми. До гори дригом, а так воно, так. 3:55. 3:55. Щось це потрібно робити? Оба, можемо його й дати. Єее! А ну давай. Єее! Ой, поламали. Та-та-та-та-та-та-та. О, давай, щось знайшли. Так, 3:55. Хаба. А це що таке? А, ключик. О, моє улюблене. Ні. Так. Це треба... Треба розібратися, як це скласти. А бачиш, тут ще це потрібно, щоб тут опинилось. Цілий ребус. Ти ще думати треба? Нас про таке не попереджували. Так, це щось не те. Цікаво, воно мені має якось підказувати кольорами, чи воно мене має збивати? Так, давай так поки. Давай це сюди. Тут ще один треба. Давай це сюди. Ми щось не вгадали. Та що ж ти таке противне? Так, добре, зараз я подумаю. У мене просто кіт ще кричить, мені важко сконцентрувати. Зараз подивлюсь, що він хоче, і одразу повернусь далі, його вирішу. Якщо не вирішу, подивлюсь підказку, скажу про це. Воно приперлося, тепер може тут почати кричати. Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Стоїть собі, кричить. Ла-ла-лау. Так, оце сюди нехай. Перестань. Так, оце сюди. Це щось за високе сюди. Оце наче має отут стояти. Чекай. Не кричи. Не кричи. Не кричи. Не треба.
Може, це рівень неможливий. Ні, жартую. Зараз якось розв'яжемо. Ну, або не розв'яжемо. Не бачу закономірності. Так, добре, я ще подумаю. Я, може, тут виріжу, якщо буду довго тупити. Все, в мене вийшло. Ура! Та не кричи. Так, власне, у нас тепер є оцей трикутничок. А у нас є оця година. А питання полягає в тому, куди нам далі. Я думаю, що нам треба піти рибою, тому що у нас... А це було? Ви це пам'ятаєте? Я цього не пам'ятаю. Це було чи ні? Так, 2.15. Мені чогось здавалося, що цього не було. Так, давайте це сюди. В сенсі. Ну, добре. Нехай буде. А де ж був цей трикутник? Може, там, де ми були людиною? Так, пішли, станемо людиною. І там було точно... О, диви, знову книга. Так, потрібно посадити насіння. Запам'ятай час там, де людина, там, де... Риба, там, де оцей гекон. Минуле ніколи не помре. Це 8.25. Це дзеркало не бреше. Ну, якщо воно не викривлене. Добре. Зараз це зрозуміємо все. Так, і це самсара рум, коло життя. Правильно? Там було 8.25, по-моєму, було. Чи скільки я тоді сказала? Ну, зараз поглянемо, якщо я неправильно запам'ятала. Пам-пам-пам. Ні, я правильно запам'ятала. Боже, він так кричить, наче ми тут його ріжемо. Він просто істерить. О, привіт! Ой. Тобі зле? Як тобі допомогти? Ой. Так, ти нам дав насіння. Ми тебе можемо якось рятувати, чи це вже... Чи це вже безглуздо? Хочу, щоб його розважали. Так. Нам сказали, що треба посадити насіння. А воду нам треба... Це стати рибою, щоб забрати воду, правильно? Власне, ми стаємо рибою. Давай. Бульк. Бульк, бульк. Набирай. Так, ми тут... Опа! Ой, тебе трішки туди повело.
Так, тепер ми стаємо знову людиною. А це ми куди прилетіли? Нікуди. Добре. А це ми стали людиною. Це поплили. Давай, буль-буль-буль. Так, це у нас поливаємо. А це так високо, мабуть, що треба стати геконом. О, оце постійно перетворюєшся, перетворюєшся. Так і втомитися можна. Давай. Так, квіточка, квіточка, квіточка. Тільки полюсточок. Угу. Тепер, мабуть, нам треба стати... А цікаво, якщо ми... А, ми не можемо прибрати. Просто я думала, що якщо ми щось прибираємо, тут, мабуть, не оці 4 світяться, а менше. Так, ми стали черв'ячком. І ми бачимо тепер кожну ворсинку. Алло, ми не можемо взяти слухавку? Алло? Не алло. Не хочуть говорити з тими, хто черв'як. Ну це взагалі нормально? Ні, це не нормально. Давай, пелюсточку, віддай пелюсточку. Та віддай пелюсточку, ти противний. А чим я тобі підтримаю? Привіт, мужик. Фу, мужик. Де? Чекай. Там був вогник. 100% кажу, був вогник. Опа. Давайте зачекаємо. Чи він з'являється тільки, коли ми йдемо? Ясно. Він з'являється тільки, якщо клацать. Хопа. Так, ось тут вогник. Хопа. О, диви. Ми тут все зібрали. Ага. Так, там, де людина, там був квадрат перекреслений. А там, де риба, там було... Був... А, ні, чекай. Там, де риба. Там був квадрат перекреслений. Так, коротше, два – це риба, і це перекреслений квадрат. Давайте всі його сюди скинемо. Ой, Боже, тільки не на Z, Господи. Так, людина, там була S. Так, там, де людина, там була S. Ага. І там, де гекон, там був трикутничок. Так, де черв'ячок, зараз дізнаємось. Це нам знову треба все буде проходити. Фу, мужик. Тинь-тинь, тинь-тинь, тинь-тинь. Так, ніж. То от куди ти ніж, наш шпунів, на? От така ти людина, ненадійна. Так, що це таке? Якийсь цвях чи що? Нам ще щось потрібно? Що ми тут проводимо маніпуляції? Опа, лови, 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 лови. Та давай. Ну куди ти відлітаєш? Знову відлетів. Куди ти відлітаєш? Так, давайте спробуємо ножем оце відкрутити. Хова, хова. А нічого, що я черв'як, я це не можу вирішувати. Угу. Добре, оце йде сюди. А далі оцей іде, не розумію. А це не кру... А оце ще крутиться. О. А, так, це значить треба прокрутити сюди. Да, і ось воно замкнулося, ми це вже бачимо. Алло. Алло. У вас якась доставка пелюсток? Прикол. Так, якщо ми сюди раз пелюстку... А, воно не відкриється, мабуть, якщо не всі пелюстки, бачиш? Так, ось вона, третя пелюстка. А де ж тоді була четверта? Так, що у нас тут? Ага, у нас тут конвертик. Давай сюди. Давай сюди, бігом. Третю пелюстку. Там був у нас конвертик. Тут треба щось підставити, так? Отак. Там, де у нас цей, там...
Конвертик. Так. Мужик, привіт. Як справи? Ось. Та-дам! Якесь яєчко. 100% тут є якась ачівка, і можна відкрити з другого боку щось буде. Але я не врубаю, що там треба натиснути. Просто за логікою ігри Rusty Lake, там має бути якийсь другий портал. Ну, типу, щось таке. Алло? Ми стали пташечкою? Курлик! Курлик! Алло? Знак питання. Добре, курлик якийсь. Так, це ми маємо щось врівноважити. Судячи з усього. Так, це яєчко. Нам треба день, вечір, ніч, що нам треба? Ясно, нічого не ясно. Так, яєчко третє даю тобі. Хоп-хоп-хоп. Алло. Цвірінк. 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 А в чому фішка? А оцей відкрив. Оцей синій. Палець. Так. Тепер отакий. Там був палець, тепер відкрив. Та боже! Щось я провтикала. Так, ну, відкрив. Тут синій. Тут палець. Тут птах з відкритим дзьобом. Тут птах з закритим дзьобом. Тут птах опустив голову. Ура! Ну це ми так старались заради одного пір'ячка. Ну це взагалі. Це шок-контент. А ну давай. А ну давай. О, ти ж лоб. Тобі горішок якийсь треба дати, чи що? Так, давай, відчиняй. О! Так, перекладаємо. Не забудь свою мету, щось таке воно починається. Тільки ще, мабуть, треба зрозуміти, з якого боку куди читати. Власне. Не забувай свою мету. Подивися ліворуч. А він подивився ліворуч. І потім він сказав: ти маєш стати чимось іншим. Стати просвітленим. Він подивився прямо в мої очі, коли сонце встає зранку. А він повернув свою голову колись назад. І все зникло. Після того, як сонце сіло, після того, як зайшло сонце, сова прийшла до мене крізь нічне повітря. Місяць був більше, ніж я коли-небудь його бачив. Сова подивилась вправо. Коли він розправив крила, потім він повернувся знову на мене і сказав ці слова. Значить, оце початок, а оце кінець. Ну, добре. Нам це ще знадобиться. Так, це одиничка. Так. Південь це у нас 14:00. Щоб настала ніч, нам потрібно врівноважити, мабуть, ось це і дізнатися, котра це година. Значить, нам потрібен, я так розумію, зараз поки південь, якщо нам дали цю годину. Так, південь. Пам-пам. Ну. О, яке ти складне. Білочка, віддай. Віддай. Що тобі дати? Ну, нема горішка. На тебе полоскочу. Тільки не кажіть, що ми маємо білочку, ні, слава Богу. А може нам потрібно гілку, на якій вона сидить?
У яка жорстока жесть. Жах. Так, позаду нас нічого немає. Але ж для того, щоб врівноважувати, нам же потрібно якісь... Алло. Не алло. Може, нам потрібно щось проростити? Щоб це не було. Таке враження, наче нам потрібні якісь важелі. Ну, не важелі, а якщо ми це маємо використовувати як... Може, щось провтикала? Ну, коротше, якщо ми маємо це зважити, то нам вже потрібно тут щось повісити, правильно? Якісь тарілки чи щось таке. Знак питання. Знак питання, великий знак питання. Так, тут, я так розумію, будемо класти ці пір'ячка. Ой, що ж тобі дати, білка, щоб ти поділилася з нами? Там точно було 14.00? Може, там було не 14.00? Може, щось... Чекай, це не те? Враження, наче я щось провтикала. Білка, ну давай, кажи, що є? Що є цікавого? Ми щось можемо, може, підпалити? Я відчуваю себе вільним. Молодець. Відчувай. Відчувай. Все, погіб. Я не врубаю. Може, нам потрібно ось це зробити. Чекай. Та ні. Ну, перестань. Ні, це коли сонце було ввечері. Коли був вечір. Я реально не врубаю, що далі робити. Може, я зараз підказку гляну? Давай, білка, давай, барте. Ну, коротше. Не треба спички. Нічого їй не треба. Ну і білка противна. Я не врубаю. Блін, я подивилась, я б не врубила. Тут треба ще рухати хмарки. Тут треба було щось нематеріальне використати. Так, десь тут серце. Давай. Лапуньки. Є, воно все полетіло. Пішли в 7.20. Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін.
7:25, значить. Опа, соняшник. Сонечко. А що з ним робити? А, я зрозуміла. Чекай. А я думала, ми соняшник посадимо. Типу, сонце до соняшника. А воно, бач, не хоче. Ну ок, не хоче, не треба. Ну не хочеш, не треба. Та як вийти? Так, тут якісь гілки. Щось воно летить, летить. А можна перехопити? Ава. Ава. Що там написано? Ну давай. Тан-тан-тан-тан-тан. Встань. Піднімись. Їжачок. Піднімись, підведись. Їжачок, разом з нами посміхнись. Так. Алло, алло, піднімайся. Куди ти полетів? Куди ти полетів? Ну от куди ти полетів? Опа, знайшли. Привіт. Щось цікаве приніс? Щоб це не було. Привіт, рука. Куди ти поділась, рука? Є-є-є. Бувай. Нам це потрібно? Нам це потрібно? Бувай! Хтось там полетів? Так, нам це потрібно? Це пісок? Чи ні? Так, у нас є пісочок. Я вже боюсь, що я можу провтикати щось. Так, оце пісочок. Пісочок ми поставимо соняшник. А диви танець. Тин-тин. Тин-тирі-тин. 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 Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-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 
тебе назад поставити. Давай, давай, ні, вставай. От так завжди. Так, я так розумію, що це насіннячко можна дати цьому. Як воно? Бурундуку цьому, білці. Так, тоді повертаємося в другу годину. У мене тепер багато питань до себе, що, чому я хотіла образити білку. Що я за людина така жахлива. Опа! Це ще багато всього. А я поки не знаю цей ключ. Ну, ми ж, по-моєму, ще його не бачили. Чи бачили? Короче, я не пам'ятаю. Так, ось тобі насіннячко, давай. Тобі все одно це маленьке насіннячко дасть більше користі, ніж ця незрозуміла фігня. Так, давай, то терези у нас будуть, а це сюди поки став, щоб ми не загубили. Я не думаю, щоб ми загубили, але краще не ризикувати. Та-дам! Так, вирівняли. Отже, один. Черв'ячок менше за один, да? Добре, гекон. Гекон – це один. А серце – це щось більше, ніж один. І риба. Так, значить, гекон – це один. Ну, чи не гекон, що там написано? Геко. Геко. Так, добре. Якщо ми поставимо гекона, серце – це більше, ніж два. Риба – це більше, ніж два. Це взагалі щось, якийсь прикол. Угу. Так, добре. Гекон – це один. Я буду писати, бо я забуду. Так, риба – це... Боже, прям поверх планів всіх. Так, риба і серце. Якщо риба і серце, риба важче. Так, риба – це як серце плюс один. Тепер треба зрозуміти, серце – це скільки.
Серце більше, ніж два. Це взагалі якісь приколи не рахуються. Так, чекай. А в мене тепер дуже важливе питання, що риба ж це має бути ось так. Так, давай тоді ми покладемо ось так рибу. Один, один і серце. Так, воно важче. Так, але риба плюс черв дорівнює серце плюс гекон. Гекон – це один. Це риба, ми знаємо, що це серце плюс один. Тобто черв тоді виходить, якщо серце-серце скорочується, один-один скорочується. Черв нуль, типу. Ну так. Ну да. Так, тоді черв це нуль. Так, цей гекон це один. Тепер треба зрозуміти, скільки риба. І серце, так, серце. Але ми точно знаємо, що це більше, ніж два. Щось мені складно пропорцію виставити. Ось у нас риба. О, це більше, ніж два. Я просто думаю, це ж має бути більше, ніж два, але не більше, ніж дев'ять. Правильно? Тому що там вже немає чисел більше, ніж 9. Ну, цифр чисел. Може нам просто приблизно порахувати? Може нам взяти ще щось? У нас сірники – це 2. Так, значить, сірники – це 2. А 2 плюс 3 плюс 4. Окей. Так, значить, серце – це 4. І риба – це 5. Так, пішли перевіряти нашу теорію. Нашу теорію. Наші розрахунки пішли перевіряти. Так, він казав нам десь, що це... Ні, не цей. Ось цей. Так, нуль. Так, четверта година. Чотири... П'ятнадцять. 4:15. Перевіряємо. Якщо це не так, ну, значить, не так. Є... Та давай. Не вигадую. А це не північ. Північ це прям чітко 0-0-0-0. Так. Привіт. Щось на місяці поріс. Давай. Перевіримо, що там. Опа. Привіт. Ой, які очі червоні. Уїй. Так, нам потрібно, а в якій послідовності? Так, квадратик з цією штукою S. А він же там казав, що він подивився прямо, ліворуч, щось таке.
Зараз розуміємо послідовність. Ага. Так, послідовність у нас там була. Зараз це зробимо. Так, у нас тут, давай заберемо, це все наше. Ану, віддавай, ану, віддавай. Що це ти все на терезах лишив? Ой-ой-ой. Алло. Ну, не хочеш, не треба. Я думала, поспілкуємось, обговоримо питаннячка. Ага, ось ти, сова. Це ж ти будеш головою крутити, правильно? Так. Ну і? Так, сонце було ввечері, сова прилетіла, бла-бла-бла. Місяць ставав більше. Так, сова подивилась праворуч і розправила крила. Потім вона подивилась на мене і сказала: не забувай свою мету. Потім вона подивилась ліворуч. Потім вона подивилася прямо на мене. І потім вона подивилася назад. По-моєму, ось так. Якщо я нічого не пропустила. Так, дивимось. Де наша сова? Ого. Ого. А нічого цікавого нема? Зараз там. Нема. А, бачиш, як він? Так, коли він дивиться туди, там був квадратик. Коли він подивився сюди, там було S. А просто S. Коротше, хай таке буде, бо я іншого не бачу. Тут був плюсик, і тут була палиця. А ні, чекай, навпаки. Тут була палиця, а тут був плюсик. Щось не те, да? Так, піду подивлюсь, що він там, дійсно. А ну, давай. С. Плюсик. А, тут палиця з якоюсь штучкою. Да. Це, до речі, я ще з минулої гри, яка називалась квіт, підземний квіт, щось таке, то це щось на санскриті. І, по-моєму, це Бог означає. Яка англійська? Чекай. Це має ж бути хінді, правильно? А давай хай він визначить мову. Бог, так, да, це на санскриті Бог. Ну, чи не на санскриті, коротше, не якісь мови. Хінді. Угу. О, диви, тут якийсь ще механізм. Ага, білі не рухаються. Вау, годинник пішов. Кла. Все, не пішов. А, так, за 15 хвилин 8. Це ми дізнались час, мабуть, ранковий. Бо там же тільки ми ранок не відкрили. Так, а тепер сова. Гу-гу. Так, вона подивилась праворуч. Та, блін. Чекай, перекрутила. Вона подивилась праворуч і розправила крила. Потім вона подивилась прямо на мене. Потім вона подивилась Блін, не прокручується. Ліворуч. І потім вона подивилась знову прямо на мене. І потім вона повернулась назад і полетіла. Давай, шуруй. Та, блін, добре, вона подивилась. Ага, це і максимум прокруту. Добре, вона подивилась праворуч і розправила крила. Потім вона подивилась на мене. Потім ліворуч. Потім на мене і потім назад. Та, блін. Щось я прокрутила її знову. Так, давай ще раз. Право. Потім вона подивилась прямо.
Потім ліворуч. А де вони прокручуються? Потім прямо. І потім назад. Ура! Я не знаю, як це спрацювало, але головне, що це спрацювало. Там воно в якийсь момент піднімало крила, він нам про це казав. Так, і він каже, що у нас... А можемо назад цікаво повернутися? Ні, вже не пускає. Ну добре, не пускає, то не пускає. Значить, там було за 15 хвилин 8. Пірім-пірім-пірім-пірім-пірім. Ось так? Світанок. Світає, край неба палає. А, це тобі все згодувати, бач? Яка ти ненажерлива. А, дякую. Зараз щось там вилезе. М'явкий! Що ти мені малюка дала? Ну... Тепер з малюком будемо сидіти. Бавитись. Диви, який малий. Дурний. Ну. А що нам з ним робити? Нам сюди його? Правильно? Ми ж нічого не пропустили. А ну, давай подивимось. А, так, тут, здається, все. А знову можна rise up? Ні. Пам-пам. Ну, пішли. Переродимося в дитину. А насправді ж суть самсари вийти з цього кола, а не заново народитися. Малюк! Ой, куди ти полетів? Малюче! Кудись він полетів, не туди. Це ж Роза. З малою. Лора. Кінець. Здобути досягнення, нове життя. А так, Самсара Рум була випущена до святкування нашого п'ятиріччя. І ми хочемо подякувати, що ви граєте в наші ігри та за вашу велику підтримку. І далі я не встигла. Блін, круто! Вітаємо, ви закінчили гру Самсара Рум. Ви можете... А чи зможете ви знайти секретний рівень і... А, типу... Коротше, це підписуйтесь на нас, вони рекламують свою продукцію. Так, давайте зайдемо в меню. Блін, класна гра, і ви знаєте, я грала в її першу версію в свій час, я грала в мобільну версію, вона, по-моєму, ось такого типу, ну, здається, це все, може, ще в якійсь версії грали Самсара Рум, і, блін, це так круто і так дивно, ну, я грала давно в неї, тому я, в принципі, не все пам'ятала, от, але, не знаю, ця ідея, ну, яку вони взяли в цю гру, вона дійсно класна, що це Самсара, що ми постійно перероджуємося, що ми не можемо вийти з цього колу. Ось, це дійсно класно. Напишіть, як вам гра, як вам взагалі ігри Rusty Lake. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям і всім. До наступної зустрічі. Ба-ба.